що ми ведемо пряму трансляцію з Німеччини. Вже виходить у ринг наш українець Тарас Біденко. Нагадаю, що йому сьогодні протистоїть один з найталановитіших, найперспективніших боксерів Universal Box Promotion, його одноклубник Дініс Бойцов. Він бойцов, який не має поразок на професіональному ринзі. Багато розмов щодо цього поєдинку, на кого робить ставку Клаус Пітерхольм. Ну, всі зійшлися на думці, що саме на росіянина, на Денісі. Тому що він більш перспективний, більш видовищний, немає поразок. Ну і молодий, лише 23 роки Денісу Бойцову. Тарас Біденко, який є андердогом у очах букмекерів, 2,9 на нього приймають ставки, 1,4 на Бойцова. Виходить у ринг вперше після тривалої паузи, майже рік, більше року він не боксував. Вийшов у ринг Тарас Біденко, ну а тепер черга виходу у ринг Дініса Бойцова. Так, Дініс Бойцов, мабуть, один з найкращих проспектів не тільки в клубі Клауса Пітера Коля, але у Європі та й світі, мабуть. Як відомо, надважка вага зараз переживає не найкращі часи, як вважається. Ну і такі проспекти, як Дініс Бойцов, так, на вагу золота, якщо можна так сказати. Ну а там виходить до рингу Дініс. Багато хто порівнює Бойцова з Повєркіним, десь вони такого рівня. Розумію, що зараз Повєркін на більш високому рівні, з рахунок досвіду, він вже є офіційним студентом матчу чемпіона світу, який належить нашому Володимиру. Але ось зараз найбільший тест з такими боксерами, як Тарас Біденко, росіянин ще не зустрічався. Це екзамен для нього. Подивимось, як він справиться. Ну а ми тримаємо кулаки саме за нашого співвітчизника, не дивлячись на те, що букмекери в його перемогу не вірять. Особисто я вірю в його перемогу, особисто за рахунок досвіду. Тарас Біденко може перемогти. Він дуже технічний боксер. Ну, про це ще ми поговоримо. Так. На кону стоїть титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBA, який, до речі, раніше належав саме нашому Тарасу. Послужні списки боксерів першим нам представляють українці. 29 років йому, 99 кілограмів на зважуванні, 1,93 в нього зріст, багато вище, ніж росіянам. 28 поєдинків, 26 перемог, 2 поразки від Вірчеса та Валуєва. Тренер в нього Валентин Зілагі. Спочатку Тарас працював з Магомедом Шабуровим. Так, ну але зараз його тренує Зілагі. Дініс Бойцов, 23 роки цьому хлопцю, рівно 100 кілограмів його вага, зріст 1,85 см, тобто бачимо, він невисокий для важкого ваговика, 24 перемоги, 19 нокаутів, ну і жодної поразки, поки що непереможений Денис Бойцов, якого тренує Фріц Дунек, один з кращих, верніше кращий був тренер Юніверсуму. Так, і він бачить дуже великий потенціал у цьому хлопцю. Так, рефери цього двобою британець Террі О'Коннор, якому 55 років. Засвідчений дуже рефері, ну і, до речі, він сам колишній боксер, важковаговик, і не найгірший. Судді цього поєдинку на ваших екранах, Іспанія, Німеччина та Бельгія. Так, один суддя з Німеччини. І двоє з інших європейських країн, жодного з Росії чи України. Так, ну, існує така думка, там навіть побоювання з наших боків, що якщо буде рівним поєдинок, то все ж таки віддуть перевагу судді саме Дінісу Бойцову. Тому що саме на нього робить ставку Клаус Пітерколь. Ну і є ще інша причина, тому що Дініс, він фактично завжди працює першим номером, це дуже агресивний боксер. На відміну від нього Тарас часто віддає ініціативу супротивникам і діє на контратаках. Ну, якщо бути об'єктивним, все ж таки Бойцов більш видовищний боксер, там деякі навіть його порівнюють з Майком Тайсоном.
там багато він завдає таких схожих ударів на скачку, там бокові, так потужно вкладається. Ну, можна поспорити з цим, звичайно, але в будь-якому разі розпочинав кар'єру росіянин дуже видовищно. Хоча треба зупинитися на останніх поєдинках Бойцова, де, як на мене, він виглядав не найкращим чином. Так, перемагав переконливо, але більшого від нього чекали. Так, ну найсильнішим супротивником у кар'єрі Дениса був, мабуть, чех Андрій Пала, чеський проспект. Він мав всього одну поразку до зустрічі з Бойцовим. Такий хлопець досить габаритний, потужний і досить важкий бій дав він Денису. Отримав тоді Пала розсічення, через яке його зняли з поєдинку. Ну а так, щоб не це розсічення, то невідомо, чим би ще той бій закінчився. Ну і Роберта Хокінса, звичайно. Відомого джернімена потрібно зазначити у послужному списку Дениса Бойцова. Так, три поспіль поєдинки від Хокінс, Феліс та Маддалоне пройшли усю дистанцію, де чекали на дострокову перемогу Бойцова. А ось останній бій все ж таки подарував нокаут Бойцов в поєдинку з Ізраїлем Гарсією. Починається поєдинок. Дуже важливо зараз Тарасу тримати свою зручну для себе дистанцію. Подивимось, чи вдасться йому це робити. Однозначно, за фізичними якостями є перевага у Бойцова. Він більш потужний боксер, більш потужним ударом. Але будемо все ж таки сподіватися, що Тарас Біденко за рахунок досвіду адаптується до такого проспекта, знайде свою хвилю. Так, ну він не тільки досвідчений, а дуже технічний боксер Тарас Біденко. От, і він може змінюватись під час поєдинку. Так, робить висновки з своїх помилок, помилок суперника, походу. Так, на передматчевій прес-конференції обидва говорили про те, що вони не дуже задоволені тим, що їх звели в цьому поєдинку, тому що вони поза межами рингу є друзями, добре знають один одного і хотіли б разом паралельно йти. Але так сталося, що Клаус Пітеркольц все ж таки вирішив виявити з цих боксерів одного, більш кращого. Ну і враховуючи те, що обидва вони входять в десятку кращих. Ось, наприклад, Біденко зараз другий за версією WBA. Бойцов шостий. То зрозуміло, що переможець ще більше зміцнить свої позиції, більше підніметься у рейтингах і швидше буде мати нагоди боксувати за звання чемпіона світу. Ну, в принципі, знаючи, що так позиції Коля досить потужні у WBA, то можна сподіватися на те, що переможець цього поєдинку підніметься на першу навіть сходинку рейтинга, потіснивши звідти Каліміана. Ну і тоді залишається один крок до бій за статус офіційного претендента, ну, щоб взяти участь у чемпіонській гонці. Так, ну, хоча, як на мене, то якщо переможе сьогодні росіян, то це дуже буде рано для нього. Поєдинок за звання чемпіона світу все ж таки досвіду не вистачає. Хоча кількість поєдинків в нього за плечима вже не чимала. 24 перемоги. Але не будемо забігати уперед, подивимось, як буде розвиватися цей бій. Перший раунд добігає кінця, поки що така тактична у нас іде так, розвідка. Змагання, да. Центр рингу тримає росіянин. Ну, відчувається, що хвилюється Тарас. Дається знаки. Оу, чудова двійка, правий прямий досягає мети. Є чим відповідати Тарасу, це вже добре. Так, ми можемо бачити, наскільки вибуховий боксер Денис Бойцов. Ну і саме це є одним з його, мабуть, найбільших переваг. Те, що він такий, якби, може вибухнути і з різною інтенсивністю, якби, може працювати. І атаки свої переводить з поверха на поверх, як ви бачили. Ну, тому що Тарас в основному працює по голові. От, ну, а Денис Бойцов не забуває обробляти корпус. От, ну і найбільш небезпечним росіянин є, як показали його попередні поєдинки, у початкових раундах. Тому що коли він повний сил, так, дуже гострий боксер. Дуже небезпечний. Насправді багато в нього перемог саме у першому раунді, ось коли він починав.